Допоки Кінбурнська коса залишатиметься в окупації, обстріли у Чаківської та Куцурубської громади не припиняться. Віталій Кім. Дистанційне навчання у прифронтовому Миколаєві. Як триває процес – далі у випуску. Відновлюють експозиції та готують виставки. В миколаївських музеях зустрічатимуть відвідувачів. Приблизно о 14:40 9 січня росіяни почали обстрілювати Очаків. Оперативне командування «Південь» повідомляє, внаслідок обстрілу портової та міської інфраструктури ворожими реактивними системами залпового вогню зруйновано кілька адмінбудівень, пошкоджені житлові будинки та міська лікарня. Загалом у понад 100 будинках вибиті вікна та пошкоджені покрівлі. Ми ви всі бачите, що відбулося. Розбір польотів будемо робити після. Зараз що хочу сказати. Максимально приготуйтеся до ночі, позакривайте вибиті вікна, двері ковдрами, плівкою, все, що є під рукою. Будемо зараз просити допомогу з області і зранку будемо по можливості допомагати людям. А зараз власними силами зробіть уже все, що можливо. Станом на 17:40 було відомо про 10 поранених, серед них дворічна дитина. Трьох людей доставили до Миколаївської лікарні, повідомив Віталій Кім. Вибухів на території Миколаєва не зафіксовано, але жителі обласного центру масово повідомляли про те, що відчули вибухову хвилю. У людей відкривалися двері, вікна, тремтіли стіни. Чекаємо на детальну інформацію від військових, написав у своєму телеграм-каналі мер Олександр Сінкевич. Миколаївобленерго на своїх офіційних ресурсах повідомили, що позачергово повертають електропостачання Очаково. Погодинні відключення там скасовані. Оперативна обстановка в Миколаєві та області контрольована. Ворог обстрілює дві громади – Очаківську та Куцурубську – реактивною артилерією. За останню добу без серйозних руйнувань та загиблих або поранених. Про це 9 січня в ефірі телеканалу «Апостроф» повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Обстріли зазначених громад росіяни ведуть з території тимчасово окупованого Кінбурнського півострова. Він, за даними, які надає оперативне командування «Південь», на даний час 100% не контролюється жодною зі сторін і є так званою «сірою зоною». І допоки на косі залишатиметься армія ворога, обстріли громад Миколаївської області триватимуть, вважає Віталій Кім. Розповів начальник обласної військової адміністрації про гуманітарну ситуацію в області. За його словами, Миколаївщина отримала 289 генераторів від уряду Великобританії. Це дозволить 100% комплектувати пункти незламності, яких в області вже понад 200. Втрати російських військ станом на 9 січня. Особовий склад – близько 111 760 осіб. Танки – 3080 одиниць. Бойові броньовані машини – 6147 одиниць. 2069 артилерійських систем, 434 реактивних систем залпового вогню, 217 засобів протиповітряної оборони, 285 літаків, 1856 безпілотних літальних апаратів, 275 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4809 одиниць. Спеціальна техніка – 183 одиниці. 16 кораблів та катерів. Збито – 723 крилаті ракети. Слава ЗСУ! Анна Арнаута та Володимир П'ятницький – учні 11 класу Миколаївського юридичного ліцею. Під час повномасштабної війни Анна виїхала за кордон, Володимир залишився в області. Говорять, до дистанційного навчання звикли, адже під час пандемії коронавірусу навчалися онлайн. Проте це дистанційне навчання найважче. Дуже важко себе зібрати. Дуже важко себе зібрати, налаштувати на навчання. Нам вчителі проводять підготовку до ЗНО, і я їм дуже вдячна. Бо я не знаю, що б я робила. Нам вчителі дуже допомагають в цьому плані. Я всім серцем хочу повернутися, але поки дуже напружена ситуація в країні. Тому мене ще поки туди ніхто не відпустить. Коли вимикають у селищі моєму, вимикають світло, пропадає не тільки світло, а ще й зв'язок мобільний інтернет, Wi-Fi, і цього всього немає. Як я виходжу з цієї ситуації? Ну, просто повідомляю вчителя переважно, коли ще є зв'язок по телефону. Та потім намагаюся якось відпрацювати той матеріал, який проходили в класі.
Викладачка української літератури Марина Коломієць пригадує, як 23 лютого готувалася до уроку і навіть не думала, що наступного дня прокинеться від вибухів і писатиме учням «Заняття відміняються». У мене 24 лютого перша пара мала бути про Ольгу Кобилянську, і я до 12-ї ночі готувалась до цієї пари, але провела я її аж через місяць після. Якогось алгоритму дій в нас не було. Ми чекали повідомлення директора, директор чекав повідомлення від управління освіти. Як тільки вона нам написала, ми повідомили дітям, але це, звичайно, був такий момент дуже напружений. Далі місяць вимушених канікул після повернення до дистанційного навчання. Ми спершу спілкуємось, як в кого справи, як настрій. Ми лише на позитиві, налаштовуємо лише на якийсь позитив, на чудовий день, що все буде добре, що нічого страшного. Якщо повітряна тривога, ми вимикаємось, звичайно, всі, йдемо в укриття, і це ми промовляємо, обов'язково постійно промовляли. Жахливо те, що ти звикаєш до цього. По-іншому ставляться до навчання і учні ліцею. Якщо раніше це сприймалось як, ну, о Боже, вони знову хочуть, щоб ми це вмикали камери, щоб ми підключалися, кому воно треба. Зараз вони більш активні, вони хочуть спілкування, їм цього не вистачає. За день до повномасштабного вторгнення учні ліцею обговорювали тему війни, говорить директорка закладу Оксана Борисовець. Ще 23 лютого, коли я спілкувалася з учнями в коридорі, то один із учнів підійшов і сказав, а правда, що буде війна? Я це не могла повірити, сказав, що ні, війни не буде. 24 лютого – екстрена нарада з вчителями. Рішення – перехід на онлайн-навчання. Далі – складання списків дітей, які залишились в місті, які виїхали за кордон. Дистанційка для нас не нова, тому що не один рік коронавірус. У нас всі учні приєднані до корпоративного акаунту, і кожен клас в Google класі працює. Ми вирішили з вчителями, що заняття розпочнуться о 9-й годині, тому що більшість учнів на початку війни виїхали за кордон, і ми враховували часові межі. Розклад виставили на сайті ліцею. 4 квітня територію Миколаївського юридичного ліцею обстріляли касетними снарядами. Директорка закладу в момент обстрілу перебувала в ліцеї разом з охоронцем. Був такий глухий вибух спочатку, а потім це ж розсипалися ці частини від касетної бомби. Ну, декілька прильотів у нас було на території ліцею. Коли вже все закінчилося, то ми пішли оглянули. Найстрашніше, коли розпочалося це... Вікна почали вилітати. Дуже такий звук страшний, але нічого, це теж пережили. І 5 квітня ми змобілізувалися з батьками, з учителями, вийшли, прибрали все скло, закрили плівкою вікна. І потім вже згодом перед опалювальним сезоном завдяки управлінню освіти нам видали USB, то ми зашили вікна USB. Про відновлення навчання поки ніхто не говорить. У нас, на жаль, в ліцеї немає бомбосховища, немає підвального приміщення, але ми ще влітку домовилися із головою ОСМД сусіднього будинку, де ми маємо можливість там під час повітряної тривоги розмістити учнів. За даними Міністерства освіти і науки України, з 24 лютого в Миколаївській області зруйновано 33 заклади освіти, 240 пошкоджено. Тетяна Мітковська відчиняє опломбовані двері в одну з виставкових зал. Оскільки через обстріли в будівлі не залишилось майже жодного вцілілого вікна, деякі експонати пакували та переносили у сховище, деякі зносили в приміщення, де менше вікон. Зал вже на тій неділі було прибрано доглядачами, і ми сюди перемістили вже експонати, які заховані були в сусідньому залі, який більш-менш можна було зберегти, якщо навіть були вибухи поруч з музеєм, було їх багато, не один. Летіли шибки, все це ми засклили. Навіть за зашиті вікна хвиля вибухова заходила.
Загалом фонди музею налічують понад 16 тисяч експонатів. У виставкових залах зазвичай їх до 4 тисяч. Це макети кораблів, елементи такелажу, історичні документи, фотографії, судові журнали, гроші, канцелярські предмети тощо. Всередині експонати вціліли. Зовні уламок снаряду пом'яв бюст адмірала Бутакова. Всі полотна, які були розвішані на стінах, запакували та перемістили в сховище. Де одне віконце, ми зберігали масу експонатів, зараз тут вже теж прибрано. От, тобто теж картини художників наших зараз ще в підвалі. Як тільки ми приведемо в порядок наші зали, все буде розміщено по своїх місцях. В музеї адаптуються до нагальної ситуації з відвідувачами. Уже в лютому буде виставка «Морські замальовки». Зараз в Миколаєві дуже багато переселенців і діток, які мають бачити щось гарне. В Миколаївському обласному краєзнавчому музеї, в якому також заховали експонати, теж готуються до відкриття. Ми докладемо максимум зусиль для того, щоб, власне кажучи, вже в лютому містяни могли відвідувати тимчасові виставки, майстер-класи та інші заходи, які будуть відбуватися на базі Миколаївського обласного краєзнавчого музею. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв. Зараз в стайні 7 коней. Вони різних мастей, віку та кожен зі своїми особливостями. Це у нас хоровод. Или просто Ваня. Ваня у нас в последнее время уже на пенсии. С началом войны у него начались проблемы с сердцем. Из-за постоянных обстрелов у него регулярно приходится ему колоть, потому что сердечный приступ у него это уже... Да. А так по молодости был Ван Хельсингом. Был такой демон, которого все боялись. А потом на старости успокоился. В сусідньому стійлі жує солому Петро. Цього жеребця привезли із Запоріжжя. В нього особливе призначення. Терапія – це от іменно з больними дітьми. ДЦП, всякі от відклонення, аутизм, ну тут імена, які відклонення. У них там спеціально є така сиділка, ну, на ньому їздять без сідла во время іпотерапії. Там под каждого ребенка подбирается комплекс упражнений, то есть для, ну, как бы, чтобы подходил к его диагнозу. И, в принципе, не каждая лошадь подходит под эпотерапию, потому что это психологически для лошади очень тяжело поддерживать. Цього коня по документах звуть Джерело, але Поліна називає його Кицею. Дівчина пояснює чому. Парень, в принципе, такой талантливый, когда бы помоложе выступал, в конкурсе выступал и знает выездку хорошо. Прадід його був чемпіоном міра по виїздці, звали Ігрок. І зараз він як-то більше, ну, як учебний лошадь. Якщо він, коли він був помоложе, його багатьом не давали із-за характеру, він був такий більш активний. Зараз він поспокійніше став, йому 16 років. В манежі по колу з різною швидкістю, змінюючи напрямок руху, верхи їздить Владислав. Чому вирішив займатися? Ну, мені подобаються коні. І... Прикольно. Сколько занимаюсь? Ну, с лета занимаюсь. Кони, это не, они больше непредсказуемые. Конь может просто бежать и потом начать козлить. Це коли кінь не слухається вершника. На підготовку одного коня для занять іпотерапією або звичайних прогулянок верхи йдуть місяці, розповідає Олександра. Є така програма реабілітації, як би, для дітей, які от... психологическая нуждается в помощи, ну, в принципе, для взрослых, с элементами ипотерапии. То есть это общение с лошадью, это умение ее погулять с ней, почесать ее, погладить. В принципе, оно очень хорошо снимает и эмоциональную, и психологическую нагрузку, вот, особенно после того, что пришлось нам в Николаеве пережить. В середньому заняття триває близько години, в залежності від мети вершника. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.